на шляху до синхронізації української енергосистеми з європейською. 2020 рік стане останнім, коли Україна залежатиме від поставок електроенергії з Російської Федерації та Білорусі. Принаймні, так кажуть у владних колах. Через рік об'єднану енергетичну систему України мають офіційно від'єднати від цих країн та приєднати до єдиної енергосистеми Європи ENTSO-E. За прогнозами експертів, якщо це станеться, українські виробники зможуть експортувати електроенергію за вищими цінами, ніж всередині країни. Та і взагалі це матиме лише позитивні наслідки для функціонування ринку електроенергії. Якщо дійсно виконають, то це мусить бути просто стрибок в підвищенні якості енергозабезпечення споживачів України. Стабільність там, я робив дослідження, розрахунки свідчать, якщо ми перейдемо на паралельну роботу з енергосистемою з ENTSO-E, то збільшиться стійкість і нашої енергосистеми, і сусідніх країн. До речі, найбільший реципієнт від цього буде польська енергосистема. Щоправда, на шляху до об'єднання української енергосистеми з європейською можуть виникнути проблеми. На думку експертів, перешкодити цьому процесу можуть країни, які виступають проти синхронізації енергосистеми України та Євросоюзу. Це Росія та Білорусь. Ну, по-перше, ризики тут такі є, що в нас все-таки питання імпорту електроенергії з Білорусі і Росії ще не знято зовсім з порядку денного. Якщо буде така потреба, то я думаю, що в осінньо-зимовий період особливо, то я думаю, що уряд може повернутися до цієї ідеї. Я вважаю, що це втрата ринку для Білорусі. Звісно, вони проти. А з точки зору Російської Федерації, то це в основному політичне питання. Ну і також економічне, це також втрата потенціального ринку електроенергії. Аби перевірити, як вітчизняна енергосистема працюватиме в синхронному режимі з європейською, у найближчий рік її двічі переводитимуть в ізольований режим роботи. Для того, щоб перевірити її здатність справлятися з навантаженнями у періоди високого споживання. Однак на шляху успішного завершення випробувань у ці періоди головною перешкодою може стати брак вугілля на складах ТЕС, стверджують експерти, як це було взимку цього року. Якщо таки допустимо таку ситуацію, як, наприклад, у лютому цього року, коли спрацювали резерви на електростанціях і змушені були по аварійних перетоках брати електроенергію в Білорусі, такі фокуси з європейцями набагато дорожче коштують. Нині до енергосистеми України входить два об'єкти – об'єднана енергетична система України, яка забезпечує 95% обсягів споживання електроенергії, та Бурштинський енергетичний острів, який об'єднує електромережі Івано-Франківської, Закарпатської та Львівської областей. Він забезпечує 5% споживання електроенергії в Україні. У 2005 році почалися розмови про інтеграцію з ENTSO-E. Утім, далі розмов тоді справа не пішла. Про ідею забули майже на 10 років. Якщо ж українську енергосистему все ж об'єднають з енергосистемою системою ЄС, Бурштинський енергетичний острів перестане існувати.